Доброго ранку, шановні брати та сестри, сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі Пророка Наума, розділ 1, вірш 11 та 12. Від тебе вийде задум проти Господа, радячись погане проти нього. Так говорить Господь, що має владу над великими водами, і так будуть відставлені, і твій голос більше не почується. А сирійський цар, Сенахирим, який намагався завоювати Єрусалим, запам'ятався своїми зухвалими висловлюваннями в бік Бога. У підсумку він був вражений ангелом Господнім. Втратив 180 тисяч воїнів і повернувся в Ніневію. Юдеї ж, пам'ятаючи його погрози, продовжували боятися, що він повернеться з іншим військом і знову осадить Єрусалим. Пророк Йона вже проголошував слово від Господа про руйнування Ніневії, але тоді вони вже покаялись, що правда ненадовго. Подібне пророцтво прорік Наум. Бог ревнивий і Господь мстивий, Господь мстить з гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів. Після цього пророцтва покаяння не було. Тому спочатку загинув сина Херим, цар Асирійський, його вбили, сини, а потім халдеї спалили Ніневію. Так Асирійське царство припинило своє існування. Ця історія нагадує нам про серйозність Божих попереджень і про те, що ніхто не може безкарно противостояти Його волі. Нехай Господь оберігає ваші серця та розуми, наповнює вас миром і мудрістю, допомагає слідувати його шляхами. Амінь.